Аншлаг у ЦНАПі. Ужгородський центр надання адмінпослуг заполонили фізичні особи-підприємці. 27 грудня з'явилася інформація про те, що президент Петро Порошенко схвалив зміни до закону про збір та облік єдиного внеску на загальнообов'язкове державне соціальне страхування. Однак документ поки що залишається без підпису. Якщо глава держави таки підпише нові податкові правила, то з 1 січня навіть так звані сплячі підприємці, які не отримують доходи, будуть змушені щомісячно сплачувати єдиний соціальний внесок в розмірі як мінімум 704 гривні. Як на такі законодавчі новаторства відреагували закарпатці, розкаже Вероніка Мороз. Хотів би передати привіт нашому президенту з урядом, який привітав нас всіх з Новим роком і заставив стояти в черзі. Замість того, щоб готуватися до свят, йти до мами, до рідних, до дітей своїх, до внуків, ми стоїмо, щоб з нас черговий раз не зняли певну суму грошей, і ми не віддали, не знаю, за що ці гроші. Пан Вадим в ужгородському ЦНАПі стоїть уже другий день. Прийшов сюди чоловік, аби офіційно припинити підприємницьку діяльність. Більше 15 років він був фізичною особою-підприємцем. Однак анонсовані податкові зміни нещадно б'ють по кишені чоловіка. Раніше ФОПи, які не мали доходів, не сплачували соціальний внесок. Мінімальна ж сума для прибуткових підприємців становила 352 гривні. Тобто вдвічі менше, ніж за анонсованими на 2017 рік новими правилами. Дотепер ми надавали, я надавав послуги з обслуговуванням населення, з розробки документів для населення. Настав той час, коли ми рахуємо кожну копійку від пенсії до пенсії, від зарплати до зарплати, і маємо планувати свою діяльність щоквартально, щомісячно, щорічно. А в таких випадках, коли грошей не вистачає на життя, ще сплачувати за те, що ти не робив, і те, що ти не маєш прибутку, то немає сенсу. Чоловік розповідає, завжди працював на законних підставах, однак на наступний квартал свою діяльність припиняє. Каже, невигідно. Цей період найменш прибутковий, а зі змінами до закону взагалі збитковий. Багато вихідних та святкових днів, тож люди просто не потребують його послуг. І таких, як пан Вадим, тут понад сотню. Держава вимагає гроші, незалежно від того, отримала людина дохід чи не отримала. Я до цього займався підприємницькою діяльністю 2 роки, але останні півроку я її не здійснюю. І планував зробити певну перерву, можливо, відновлю. Але при такому підході я вважаю, що підприємницькою діяльністю я займатися не буду, потрібно її закрити. Мусимо буде платити єдиний соціальний внесок 700 гривень. Якщо не ведеться ніякої діяльності, то з чого платити тоді питання? Тому вирішили закрити. Такий ажіотаж у ЦНАПі вже не перший день. Люди годинами стоять в чергах. Найактуальнішою послугою на сьогоднішній день є припинення діяльності. З початку тижня більше 300 заяв обробляється кожен день щодо припинення діяльності фізичних осіб-підприємців. Стараємося справлятися, але зараз навантажений графік роботи. Державні реєстратори нагадують, припинити діяльність фізичні особи-підприємці можуть до 29 грудня включно. Послуга ця безкоштовна. Для цього необхідний паспорт підприємця, та якщо людина здійснює операцію замість когось, доручення або його нотаріально завірена копія. А в ЦНАПі всі отримують спеціальні бланки заяв. Державній фіскальній службі наразі законодавчі зміни коментувати відмовляються, допоки президент Петро Порошенко не підпише документ. Якщо ж це відбудеться, ті, хто не припинить підприємницьку діяльність, з січня щомісячно сплачуватимуть єдиний соціальний внесок – мінімум 704 гривні.